2005-2006 роки. 2005-2006 роки стали плацдармом для народження нових українських зірок, розвитку культури та науки, і хоч були яскраві політичні події, вони все ж відійшли на другий план. Як гартувалася Україна від 91-го до сьогодні? Давайте згадаємо кожен рік. Політика. Події. Інавгурація Ющенка. Вперше жінка керує урядом. ВРУ визнала Голодомор 32-33 років геноцидом. Історична довідка. 23 січня 2005 року відбулася інавгурація Віктора Ющенка. 4 лютого 2005 року Юлія Тимошенко стала прем'єр-міністеркою України. 28 листопада 2006 року ВРУ прийняла закон, за яким Голодомор визнали геноцидом. 2005-й буквально розпочався із інавгурації Віктора Ющенка. Вона була однією з найграндіозніших за більше ніж 30 років незалежності. Тоді на Майдані зібралося близько 500 тисяч людей, а участь у самій події підтвердили 59 іноземних делегацій. Юлія Тимошенко – не перша жінка-політик в Україні, але перша, яка очолила уряд, ставши прем'єр-міністеркою. Перед виборами 2004 року Юлія Тимошенко погодилася висувати від опозиції у президенти лише одного кандидата. Ним обрали Віктора Ющенка. Через кілька тижнів після інавгурації 4 лютого 2005 року Ющенко призначив Тимошенко прем'єр-міністеркою України. Однак трохи більше ніж через півроку Тимошенко усунули з посади. 28 листопада 2006 року. Цей день став значущим днем в історії України. Верховна Рада України під час засідання ухвалила закон про Голодомор 1932-1933 років в Україні, в якому йшлося про визнання Голодомору 32-33 років геноцидом українського народу. Суспільство. Події. Вперше пройшов День вишиванки. Українці оголосили бойкот російським товарам. Історична довідка. У травні 2006 року студенти Чернівецького університету започаткували День вишиванки. У грудні 2005 року українці оголосили бойкот російським товарам. Якщо сьогодні День вишиванки – міжнародне свято і мільйони українців по всьому світу у 3-4 травня одягають вишиті сорочки, то у травні 2006-го про таке свято ще ніхто не знав. Якось студентка Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк надихнулася своїм другом, який просто одягнув вишиванку до університету, і запропонувала у якийсь день всім одягнути вишиті сорочки та прийти так до вишу. Спочатку це було кілька десятків студентів та викладачів. Потім свято стало університетським. Згодом у 3-4 травня вишиванки почали одягати всі чернівці, а ще через кілька років свято стало спочатку всеукраїнським, а потім і міжнародним. День вишиванки – не державне свято, але вже стало традицією українського народу. Багато хто впевнений, що українці почали бойкотувати російські товари у 2014-му після вторгнення Росії на територію України. Однак все почалося значно раніше, ще у грудні 2005-го. Пам'ятай про газ, не купуй російських товарів. Саме таке гасло почало з'являтися на плакатах спочатку у Кропивницькому, а згодом і по всій Україні. У 2005-2006 роках між Україною та Росією були напружені стосунки через те, що Росія намагалася продавати Україні газ за завищеними цінами. «Газпром» вирішив продавати Україні газ за європейськими цінами – майже $250 за 1000 кубічних метрів, у той час як сам купував його у Туркменістану за такий же об'єм по $44. Тож бойкотування російських товарів було своєрідною акцією протесту проти російської газової політики. Наука. Події. Винайшли новий антибіотик. Історична довідка. У 2005 році вчені Інституту мікробіології та вірусології НАН України створили антибіотик «Батумін». Батумін – антибіотик, хімічному складу якого немає аналогів у світі. І його розробили українські вчені та представили у 2005 році. Дослідження тривали 30 років.
Препарат використовують для лікування стафілококової інфекції. Однією з його особливостей є здатність діяти на всі види стафілококів. Однак, хоч препарат і вигадали українці, виготовляє і продає його Бельгія, адже розробку продали у цю країну. Культура. Події. Євробачення провели в Україні. Тіна Кароль зайняла друге місце на новій хвилі. На українській сцені з'явився Сергій Притула, тернопільський сірий. Історична довідка. 19-21 травня 2005 року в Україні відбулося Євробачення. 28-31 липня 2005 року відбувся фестиваль «Нова хвиля», де Тіна Кароль посіла друге місце. 9 вересня 2006 року почала виходити програма Comedy Club UA. Після перемоги Руслани у 2004-му Євробачення 2005 року везуть в Україну. Це була фантастична подія для українців. Перше шоу таких масштабів відбулося на території нашої країни. Провели Євробачення 2005 у Києві у Палаці спорту. Вели його українські ведучі Маша Єфросініна та діджей Паша. У фіналі перемогла грецька співачка. Віктор Ющенко вручив їй подарунок від українців – прикрасу у формі старовинної скіфської пекторалі. Для багатьох європейців саме цей конкурс відкрив нашу країну. Чорний капелюх, біла сорочка та запальний спів. Молода, ще нікому не відома співачка з України, солістка оркестру ЗСУ Тіна Кароль полонила серця слухачів. Саме цей фестиваль став для неї квитком в український шоу-біз. Тоді Кароль посіла друге місце на фестивалі «Нова хвиля» в латвійській Юрмалі та отримала два грошових призи, які разом склали 75 тисяч доларів. Ці слова вперше прозвучали зі сцени Comedy Club UA у 2006 році. Саме тоді народилася нова зірка українського телебачення – Сергій Притула. Тернопільський сірий з історичними жартами, а ще жартами про московитів і українські прапори на Красній площі, швидко полюбився українцям. Саме Comedy Club Україна став тим самим майданчиком для зіркового шляху телеведучого. 2005-2006 роки у порівнянні з попередніми роками незалежності минули з меншою кількістю викликів та з більшою кількістю перемог. Саме у ці роки Україна відкрилася для світу та набралася натхнення для майбутніх перипетій.